півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, круть та верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята були тільки знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте, ну що я знайшов?» Поприбігали мишенята та й кажуть. «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я!» – отказує одне мишеня. «Не я!» – каже й друге мишеня. «Я обмолочу!» – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає. «Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив!» Поприбігали мишенята. «Треба, – кажуть, – зерно до млина отнести та борошна намолоти». «А хто понесе? – питає півник. «Не я, – гукає круть. «Не я!» – гукає верть. «Ну, то я однесу!» – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. «Гей, круть! Гей, верть! Я борошно приніс!» Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки вспекти!» «Хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята й знов своє. «Не я!» – пищить круть. «Не я!» – пищить верть. Подумав півник та й каже. «Доведеться мені, мабуть!» От замісив півник тісто, приніс дрова та розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. «Ох, і голодний я!» – каже круть. «А я який голодний!» – каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже. «Стривайте, но! Стривайте! Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти!» – кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти!» – вже тихіше відказують круть із вертем. «А тісто хто місив?» «Піч витопив, пиріжків напік!» «Ти!» – вже й зовсім нишком, кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити із-за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?